отут кольцо, влево. Раз. Приложи. Ще 3 роки тому, каже Кіра Кравчук, отак в'язати вузли не вміла. Найважчі взагалі не давалися, а для легших потрібні були цілі хвилини. Зараз з будь-яким вузлом дівчинка може впоратися за лічені секунди. Такі навики, зізнається, корисні і вдома, і в туристичному світі. На змаганнях, якщо десь протерлася мотузка, її можна зв'язати вузлами. Також у походах, вузли багато чим допомагають. В'язання вузлів корисне і для розвитку дітей. Воно не тільки розвиває пильність та увагу, а й впливає на дрібну моторику рук. Я розвиваю свою моторику пальців, скорість рухів своїх. Мені дуже подобається. І подобається таке заняття не лише Юлії Колеснік. Продемонструвати свої навики захотіли близько 100 дітей з 8 навчальних закладів міста. Хмельницькі школярі взяли участь у конкурсі в'язання вузлів. Вони вже всі втомилися від цих карантинних умов і, звичайно, що їм дуже хочеться позмагатися, потренуватися, показати свої вміння. Учасників розділили на 2 групи, у кожної свої завдання. Старші, зважаючи на складність, мають виконати їх за 8 хвилин, молодші – за 6. У нас є 2 вікові групи – це середня та старша вікова група. В кожних з них є по 3 завдання, вони в них дещо відрізняються. В молодшої вікової групи трошки спрощені завдання. У підсумку судді беруть до уваги індивідуальну майстерність кожного учасника та командну результативність. Так у 3-денний термін визначають переможця. Ми спланували цей захід в 3-денний такий період для того, щоб не було скупчення, масове скупчення дітей. І відповідно до всіх карантинних вимог ми проводимо ці змагання. А ще це етап підготовки до цьогорічного туристичного сезону на вулиці. Якщо не буде карантину і дозволить погода, його планують відкривати у квітні-травні. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ8+.